Об'їхати усі обласні центри України, окрім окупованих територій, за 7 днів на власному мотоциклі. Саме так вирішив провести травневі вихідні голова Харківської обласної організації ВО «Свобода» Ігор Швайка. 2 травня колишній міністр аграрної політики приїхав до Житомира, де зустрівся з місцевими свободівцями. Ігор Швайка розповідає, у рамках туру збирає кошти для Харківського військового шпиталю, який одним з перших приймає бійців, поранених на передовій. Є відділення, в яких років 40, то й більше, не робився ремонт, напевно, з часів його створення. І ідея, власне, чим наповнити цей доброчинний байкотур, виникла сама собою. Тобто ми їздимо, спілкуємося з нашими партійними організаціями, знайомими, незнайомими, прихильниками, іншими байкерами, тими людьми, які зустрічають нас. І затягуємо їх все спілкування, а от все те, що буде кинуто в кошик або перераховано на картку, по суті, нам показали декілька, в тому числі і палат, в яких сьогодні проходять люди після контузії, після травм вуха, горла, носа. От їх треба тримати в нормальних умовах. Свободівець Ігор Швайка розповідає, хотів завершити тур за 5 днів. Хотів спочатку все в'єднати в 5 днів. Не вийшло фізично. Маршрут на цей час, то, що ми прорахували, це є 4200-4300 кілометрів. Завершити свій благодійний байк-тур Ігор Швайка планує 7 травня, а усі зібрані кошти передати на потреби Харківського військового шпиталю.